Всім привіт! Ви любите дивитись серіали? Чи може ви любите дивитись фільми? Або вам подобається читати книги? Є такий стереотип, що розумні люди читають книги? Ви думаєте, це правда? Чи це міф? Мені більше подобається слухати подкасти. Також я люблю слухати аудіокниги. Мені зручніше слухати, ніж читати. Я можу слухати подкаст, коли я гуляю. Коли я йду по вулиці, я не можу читати. Але я можу щось Слухати. Я вивчав іноземні мови, слухаючи аудіокниги. Це хороший метод вивчення мов. Ще можна слухати радіо. Коли не було комп'ютерів, всі слухали радіо. Навіть зараз люди слухають радіо. Зазвичай люди слухають радіо у машині.